Спонсор подачи Knauf. Акцентом стануть світильники, які розроблені за моїми ескізами, а також кольоровий годинник у стилі поп-ар. Сьогодні у нас вже готова заготовка, і ми її будемо зараз шліфувати, готувати заготовку під торшер. Подготовив заготовку, ми наносимо защитне покриття, і також воно буде цвітове для даного ізделля. Обильно наносимо, для того, щоб було рівномірне покриття, без пробілів. У нас проявляються волокна. Оставляємо до повного висихання. Сейчас мы займемся подготовкой и полировкой элемента торшера. Сейчас мы приступаем к сборке нашего торшера. Торшер собран, проверим его работоспособность. Світло для нашої кімнати Ліна обрала у стилі лофт. Торшер виготовлений з алюмінію із використанням натуральної сосни, підшипників для авто та лампи Едісона. Все це разом світильник від Pride & Joy. Ретельна ручна робота з індивідуальним дизайном. Для зручності майстри компанії спеціально встановили вмикач під ногу і дімер для регулювання яскравості світла на будь-який смак. Ще один унікальний елемент – годинник, виконаний майстром Pride & Joy власноруч за індивідуальним замовленням дизайнера із алюмінію, фанери та шариків для сухого басейну. Крім цього, Ліна замовила ще й підвісний світильник та бра, що додають інтер'єру стилю та індивідуальності. Ремонт закінчено. Ну що, наш ремонт закінчено. Кличемо господиню. Ганно, вітаємо. Так, вітаю, Ліно, вітаю. Завданням для мене було естетично сховати залізобетонні перекриття. І для цього ми обіграли їх фарш-балками. Екологічні. Ліно, вам це вдалося. Балками. І для підтримки загального стилю був розроблений авторський світильник. Такого більше немає ні в кого. Він прекрасний. І як вам помаранчевий колір? Я знаю, що таке рішення воно було досить сміливим. Ліно, але це мій один з улюблених кольорів. Так що ви... То ми вгадали? Так, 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 так. Так стало простору, я тепер можу запрошувати друзів. Нам буде всім вистачати місця. Ганно, ви могли... Дякую, дякую. Все, поставлена ще одна ремонтна крапка. Ліна у новому проєкті підтвердила свій високий дизайнерський хист, а Кароліня отримала чудовий ремонт у своїй оселі. Комфортний, затишний, функціональний і стильний. І нам приємно, що завдяки майстрам ремонту ще одна людина відчула простий дотик домашнього тепла та щастя. На сьогодні все. До нових зустрічей. До наступного. Спонсор передачі – Knauf.